Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Я Наталя Забазнова, розповімо про події на цей час. А на початку коротко про головне. Теплогенеруючі компанії у Миколаєві почали запускати котельні. Коли батареї миколаївців стануть теплими? Далі у випуску. І як ремонтують Аляутське місто, на якому етапі ремонтні роботи, розкажуть наші журналісти. Про ці та інші події більш докладно. Другу добу середня температура у Миколаєві тримається менше 8 градусів за Цельсієм. Теплогенеруючі компанії запускають котельні. Коли миколаївці відчують, що батареї у їхніх будинках стануть теплими, ми поцікавилися у профільного заступника міського голови. По котельним облтеплоенерго. У нас 102 котельні, 94 запущені. Щодо котелень теплоенерго, у нас 102 котельні, 94 запущені на сьогоднішній день. Триває робота з запуску інших котелень. Сьогодні зранку була розпломбована котельня у нас на Миколаївській ТЕЦ. Вони вже почали прогрівати котли і будуть потихеньку запускати тепло. На сьогодні у нас вже 600 будинків. Будинкових систем вже почали подавати тепло. Нам ще залишилось майже 900 систем. Але з них більша частина залишається ТЕЦу. Десь ми очікуємо, якщо не буде серйозних великих аварій у мережі, то десь наприкінці тижня миколаївці відчують тепло в своїх будинках. Дуже багато скарг на те, що в школах холодно. На жаль, це більшість шкіл і садочків, які знаходяться на лінії ТЕЦ. ТЕЦ, як я вже говорив, тільки сьогодні розпломбували котельню, запускають тепло. Тобто сподіваємось, що до кінця тижня буде і в школах, і в садочках тепло. У Миколаєві триває ремонт Аляутського мосту. Підрядна організація замінює два аварійних понтони на нові та проводить локальні днопоглиблювальні роботи. На Аляутському півострові дислокується один з окремих батальйонів морської піхоти. Розташовані дачі, є житловий сектор. Переправа з двома аварійними понтонами – єдине сполучення з півостровом. Ну, як? Ну, як посадка є чи ні, вище, нижче. От як кажуть, просто машина, двадцятка, значить, їм погано переміщуватись. Доїхали до мосту. Не всі водії таксі погоджуються перетинати мостову переправу. До початку заміни понтонів міст не лише тонув. На погоду, значить, якщо він підіймається, то не будь-яка машина може проїхати. От я їду, я днищем дряпаюсь зараз, цей сам міст. А коли нормально, особливо влітку, міст опускається і можна проїхати більш-менш нормально. Аляутська водна переправа знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Замінюють перший та шостий понтони. З них останні два роки постійно відкачували воду. Виготовлення та встановлення цих понтонів обійшлося у 950 тисяч гривень. Понтони були доставлені сюди машиною. Краном були завантажені у воду. Їх відбуксирували на місця подальшого знаходження. Кран тут не застосовувався для підводу цих понтонів. Просто притоплювався, заводився під підводну конструкцію, і потім відкачувалася вода, і він підіймався. Заводився на місце, і відкачувалася вода. І все. Вони просто їх закріпили під пролітну будову. Шостий понтон вже встановили. Він перший від Аляутського півострову. З першим ще працюють. Тут відбувається розмивка ґрунту під першим понтоном. Тут маленька глибина. Коли ми поставимо новий понтон, вантажівки військові притиснуть його об камені. Щоб він об камені не пробився, ми робимо днопоглиблення, вимиваємо каміння, щебень, щоб вистачало глибини, щоб понтон грав. Підрядник планує закінчити роботи з понтонами до кінця тижня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні генеральний прокурор України Юрій Луценко на засіданні Верховної Ради заявив, що подає у відставку. Прокурор просить розглянути його заяву протягом тижня. Тому, щоб не було жодних сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, я сьогодні подаю заяву про відставку президента України, і ви в парламенті маєте розглянути це питання. Прошу це зробити цього тижня. Я свою роботу робив і буду робити. Все, що я обіцяв Катерині Гандзюк в лікарні, робилося і буде робитися. Але двовластя в країні, коли
правоохоронну систему знищують бездоказово, навіть за розкриті злочини, я собі допустити не можу. Як глава правоохоронної системи сьогодні подам заяву, а вам вирішувати, чи Мустафа Найєм буде керувати слідством і встановлювати з екранів телевізора винних, чи правоохоронні органи, які несуть за це кримінальну відповідальність. Дякую за увагу. У Верховній Раді провели рейтингове голосування щодо заяви генерального прокурора Юрія Луценка про відставку. Його підтримали тільки 38 депутатів з 332 зареєстрованих. Заяву не прийняли. І до інших новин. Сьогодні о 2 годині ночі в офісі на вулиці Потьомкінській сталася пожежа. Після того, як спрацювали детектори диму, охоронці викликали рятувальників. На місце події прибуло 2 відділення пожежно-рятувальної частини, 12 людей особового складу та 3 одиниці техніки. Рятувальники повністю загасили вогонь за півгодини, травмованих немає. Попередня причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електропобудових приладів. І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений осіннім турботам екологів. Як у Миколаєві вирішується питання боротьби з опалим листям і чому опале листя заборонено спалювати, розповість начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Володимир Курчагов. Ведуча програми Анна Тарашевська, телефон прямого ефіру 76 92 33, початок о 19:20. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі.